Короче, у нас добрые контакты с сети вроде бы. Дам тепловоза. Ну, коли ты едешь. Куда и вас, на який поезд? На 2 часов вечера? Еще не поеду. Мне, наверное, что-то попадает. Тихо. Чтобы на самолет, да? Ну, если 12 не попадут, пересадку мы никакую не сделаем. Нет, так я же дома достать. Ми ж не може подивитися, він не може подивитися, чи цілий контур під'їхав далі. Так, ні в кого білети на кричі поїзд немає? Ми ж не знаємо, коли піде тепловоз, наверно, тоді він їхати. Можемо чай поїзду, дівчинка, пожалуйста? Я дівчинка, можу я поїзду?